Вітаю з вами Артур Бабенко, і в цьому уроці ми поглянемо на те, як в умовах нападу Росії на територію України з 2014 року вдалося стабілізувати економіку, суттєво наблизитись до інтеграції з ЄС та відновити канонічну православну церкву України. План уроку складатиметься з таких підтем: соціально-економічний розвиток України у 2014-2022 роках. Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, створення Православної церкви України. На початку лютого 2014 року Україна опинилась віч на віч з низкою проблем, які у тому числі загрожували збереженні державності. Через російське вторгнення на територію України виникли значні економічні проблеми. Через окупацію Росією Криму та частини території Донецької та Луганської областей було втрачено багато підприємств та доступ до ресурсів, які відігравали важливу роль в економіці України. Насамперед постраждала металургія та хімічна промисловість. Близько 27% промислового потенціалу Донбасу було вивезене або знищене Росією. Після втечі Януковича в державній казні практично не залишилось грошей для покриття витрат. Суттєво зменшились іноземні інвестиції та розпочалась прискорена інфляція. Погіршувала ситуацію й тотальна корупція, яка існувала ще з 1990-х років, та нереформована система управління економікою. Ознаки економічного падіння ілюструє графік ВВП, який демонструється на екрані. Як бачимо, протягом 2014 та 2015 років відбувалось значне падіння економіки, яке становило 7 та 9 відсотків відповідно. Поряд з обороною України від російської агресії, стабілізація економіки стала одним з першочергових завдань новообраного президента Петра Порошенка Верховної Ради. Та уряду, який очолював з 2014 року Арсеній Яценюк, а з 2016 року Володимир Гройсман. Завдяки вжитим заходам економії бюджету та особливо фінансовим запозиченням з боку міжнародного валютного фонду протягом 2014-2015 років падіння вдалось стабілізувати. А з 2016 року почалось поступове зростання. Проблеми в економіці та заходи зі стабілізацією вплинули і на матеріальних статках населення. Через інфляцію і подорожчання товарів зменшилась купівельна спроможність. Рівень реальних заробітних плат пенсій значно впав. Суттєво зросли ціни на комунальні послуги, та станом на 2016 рік близько 6 мільйонів людей не мали можливості їх оплачувати. Для підтримки населення влада створила механізм субсидій, що дозволяв частково компенсувати витрати коштом держави. Поступово з відновленням економіки почалось покращуватись і життя населення вже з 2017 року. Уряд підвищив мінімальну заробітну плату, поступово підвищувались пенсії, було спрощено процедуру ведення бізнесу, що створило нові можливості для тих, які хотіли відкрити власну справу. Також в Україні розпочалась реформа децентралізації, яка дозволила перерозподілити кошти на користь місцевих бюджетів, що дозволило місцевим громадам направляти гроші на розвиток краю чи на підтримку місцевого населення. Через військову агресію Росії у 2014 році виникла нова соціальна група населення переміщені особи. Ключовою проблемою для них була відсутність житла, фінансів та адаптація на новій території. Уряд затвердив ряд законів та пільг для того, аби хоча б мінімально допомогти цій категорії населення як в матеріальному, так і в психологічному плані. У 2019 році змінилась влада. Президентом було обрано Володимира Зеленського. Економіка продовжила поступове зростання, і певно, найбільшою економічною ініціативою за два перших роки нового президента стала земельна реформа. Парадокс полягав у тому, що українці хоча і мали власні земельні ділянки, але продавати їх не могли. За підрахунками економістів, від цього мораторію на продаж землі український бюджет втрачав мільярди гривень. У 2020 році закон про ринок землі було прийнято. Але його реалізацію вирішили впроваджувати поступово, тому цей процес триватиме ще декілька років. Однією з найбільших проблем для розвитку економіки є корупція. Від початку незалежності всі президенти обіцяли боротись із цим явищем, але як правило, ніяких змін не відбувалось після революції гідності. Боротьба з корупцією стала принциповим питанням, тому нова влада активізувалась в цьому напрямку. І, хоч вагомих наслідків немає дотепер, але певні позитивні кроки для обмеження корупції були зроблені. Зокрема, з 2016 року було запроваджено електронне декларування, і всі чиновники повинні публічно щороку світувати про своє майно та джерела прибутків. Цей механізм дозволив покращити контроль за чиновниками та депутатами, а також простежити, чиї доходи та образ життя не збігаються з офіційними зарплатами. У тому ж році було створено електронну систему контролю над публічними закупівлями Прозоро, що також призвело до зменшення зловживань від тендерних процедур та спростило процедуру контролю. І, хоч це є позитивними змінами, але досі залишається відкрите питання з тими, хто повинен знаходити та карати корупціонерів, тобто правоохоронною системою і судами. Від 2014 року було створено спеціалізовані органи, як от Національне агентство з питань запобігання корупції, спеціальна антикорупційна прокуратура, Державне бюро розслідувань та інші. Однак і в цих органах періодично виникають скандали. А багатьох людей, яких підозрюють у корупції, суди часто виправдовують, у тому числі через слабку доказову базу, яку готують правоохоронні органи. Тому, поки правоохоронна система не буде реформована в усіх її ланках, корупція ще буде тим явищем, яке негативно впливатиме на нашу економіку. З моменту відновлення незалежності України починається співпраця з різними структурами Європейського союзу. Однак ця співпраця мала радше символічний характер у вигляді партнерських відносин. Починаючи з 2007 року, в період президентства Віктора Ющенка українська влада чітко визначила мету: почати політичну та економічну інтеграцію з ЄС шляхом укладання угоди про асоціацію. Довгих п'ять років тривав переговорний процес та узгоджувались деталі. І ось у 2013 році угода була готова, і тодішньому президенту Віктору Януковичу достатньо було поставити підпис і увійти в історію з позитивного боку. Але проросійський президент вирішив обрати інший бік і відмовився затверджувати угоду про асоціацію з ЄС. Це стало каталізатором до початку Євромайдану, що потім перетворився у Революцію Гідності. Результат нам відомий. Янкович разом з багатьма проросійськими депутатами покидає Україну і саме усувається від виконання обов'язків. І вже у 2014 році прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підпише політично. А у червні 2014 року президент України Петро Порошенко підпише економічну частину угоди про асоціацію з ЄС. Інтеграція з ЄС відкрила для України нові можливості. В Україні зросли інвестиційні надходження з країн Європейського Союзу. Відкрився ринок ЄС для українських товарів, і додатково українським товаровиробникам були надані пільги для можливості конкурувати на європейському ринку. Результати економічних переваг демонструє інфографіка, на якій видно, що між Україною та країнами Європи існує активна торгівля, і вона значно пожвавилась саме після 2014 року. Поряд з міжнародною торгівлею важливою стала і подальша трансформація України. Аби відповідати вимогам ЄС, розпочались реформи, що пов'язані з антикорупційною боротьбою, децентралізацією, прозорими правилами ведення бізнесу. Тощо цей процес триває і донині. З 2017 року між Україною та ЄС запрацював безвізовий режим, який дав можливість громадянам України, що мають біометричні паспорти, приїжджати до країн ЄС терміном на 90 днів. Ця можливість спрощувала не тільки можливості для туризму, але й створила умови для відвідування різних культурних та спортивних заходів: навчання, обміну досвідом, поїздками на лікування тощо у 2022 році. Було зроблено важливий крок для подальшої інтеграції України в ЄС. Зокрема, у червні Україна отримала статус кандидата на членство в ЄС, і тепер Україні треба зробити останній, але важкий крок для повноцінного членства у цій організації. Завершити узгодження національного законодавства із законодавством ЄС, дотримуватись законних і демократичних практик функціонування органів влади. В умовах військової агресії, розпочатої Росією у 2014 році, важливим стало питання релігії. Проблема полягала у тому, що Православна церква України продовжувала бути розділеною. Ось яку статистику наводить Український центр економічних і політичних досліджень імені Разумкова. Вірними Української православної церкви Київського патріархату на середину х років вважали себе близько 10 мільйонів православних християн. Про належність до УПЦ Московського патріархату заявили близько 5 мільйонів православних. Значна частина православних не визначилась стосовно своєї конфесійної належності. Ідея створення єдиної української православної церкви існувала ще з початку 2000-х років, а після російської агресії набула особливої актуальності. Враховуючи, що частина духовенства православної церкви Московського патріархату підтримувала російських окупантів. Представники духовенства разом з владою на найвищому рівні звернулись до Вселенського патріарха Варфоломія І з проханням щодо надання Томаса про автокофалію української церкви, тобто з проханням отримати релігійну незалежність і самостійність. Але для початку треба було створити єдину православну церкву в Україні як історичну правонаступницю Київської митрополії. Тому у грудні 2018 року в Софійському соборі у Києві відбувся об'єднавчий собор православних церков, на якому було створено єдину помісну українську православну церкву. Предстоятелем було обрано митрополита Епіфанія. Вселенський патріархат визнав собор, і у 2019 році патріарх Варфоломій вручив епіфанію Томас про автокофалію Православної церкви України. Отримання автокафалії можна порівняти з незалежністю, бо протягом багатьох століть Православна церква України була у підпорядкуванні Москви. І саме у 2019 році ми вибороли релігійну самостійність і отримали канонічну православну церкву України, яка відірвалась від московського впливу і стала загальновизнаною частиною вселенського православ'я. Створення Православної церкви України призвело до хвилі переходів із РПЦ в Україні до незалежної української церкви. А після початку широкомасштабної російської агресії на початок жовтня 2022 року понад 10% громад РПЦ перейшли до Православної церкви України. Друзі, пропоную перевірити знання разом. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання, в якому році було підписано угоду про асоціацію між ЄС та Україною, а 2014 рік. Б. 2017 рік, В. 2019 рік, Г. 2022 рік. Правильна відповідь А. Адже у цьому році була підписана економічна та політична частина угоди. На сьогоднішньому уроці ми побачили, що незважаючи на проблеми, які виникли після російської агресії, українська економіка вистояла. Україна продовжує змінюватись і покращуватись. Зокрема, відбуваються реформи у різних напрямках. Триває, хоч і з проблемами, але боротьба з корупцією. Україна продовжує шлях до інтеграції з ЄС, а понад 300-літня релігійна залежність українського православ'я від Московії нарешті була припинена. Надалі на нас ще чекає довгий і тривалий час змін, боротьби та трансформацій. Але важливим є те, що це шлях прогресу спільно з демократичним європейським суспільством. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.